Мене запитали, сказали, а чого ви до сьогоднішнього дня не ведете кримінальну відповідальність за незаконну торгівлю так званими окупованими територіями? Що я сказав? Кажу, я обіцяю, що я протягом лютого місяця підготую законопроект і запрошу персонально всіх людей, які публічно піаряться на цій проблемі, піаряться, а не намагаються її вирішити, для того, щоб напрацювати комплексний документ, який пройде парламент і набере 220 голосів. Сергій, ви пам'ятаєте моє правило? Ось там так зробили.